вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Ректор Тернопільського економічного університету Андрій Красуватий та його дружина перебувають в обласній університетській лікарні під цілодобовою охороною поліцейських. Їхній стан стабільно важкий, розповів завідувач ортопедо-травматологічного відділення цієї лікарні Сергій Гаріян. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, осіб, причетних до вибуху, ще не знайшли. Нагадаю, вибух трапився вчора о 7:50 на вулиці Тернопільській, 35 у селі Петриків поблизу Тернополя на подвір'ї Андрія Красуватого. Пацієнт поступив в приймальне відділення університетської лікарні з діагнозом вибухова травма, прооперований, комплексно надана допомога. На даний момент стан пацієнта важкий, але стабільний. На сьогоднішній день задоволені результатами лікування, стан стабільний, але важкий. Дружина знаходиться у офтальмологічному відділенні. З вчорашнього дня особовий склад працівників поліції Тернопільщини переведений на посилений варіант несення служби. Хочу сказати, що зараз поліцейські проводять масштабні оперативно-розшукові заходи для того, щоб встановити особу цього злочинця. Також хочу звернутися до тернополян та жителів нашої області про те, що, можливо, хтось перебував чи рухався своїм автомобілем, який обладнаний відеореєстратором з 1:30, 4 вересня до 3 години ночі. Це нас цікавить масив Дружба, вулиця Будного, а також село Петриків. Можливо, ви помітили підозрілих осіб і маєте відео про це чи будь-яку інформацію, зателефонуйте на лінію 102. І більше про це дивіться у наступному випуску новини 17 годині, а також на нашій Facebook-сторінці. Слухання справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С, перенесли. Чергове засідання в Тернопільському міськрайонному суді мало відбутися сьогодні. Представники відповідачів Тернопільської міськради та відділу Держархбудконтролю міськради звернулися з клопотанням відкласти розгляд справи. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. З клопотанням перенести слухання через зайнятість в інших судах звернулися представники відповідачів Віталій Герняк та Оксана Зушман. Про це повідомила суддя Любомира Сливка. Проти задоволення клопотання виступив адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж. Учасники справи та їхні представники були належним чином повідомлені про дату та час судового засідання. І відповідно повинні належно виконувати свої процесуальні обов'язки щодо відвідування судових засідань. Тому ми просимо суд відмовити у задоволенні даного клопотання. Представник третьої сторони комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха клопотання сторони відповідача підтримала. Представники відповідачів відсутність поважної причини належним чином суд повідомили і для всебічного розгляду матеріальні справи доцільно відкласти і розглядати на наступному засіданні з їх участю. Суддя Любомира Сливка клопотання відповідачів задовільнила. Суд постановляє ухвалу про таке відкладення, фактично оголошення перерви в судовому засіданні, виходячи із стадії судового розгляду. І дійсно до клопотань відповідачів долучені докази на підтвердження поважності їх наявки в судове засідання. Чергове слухання справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С призначили на 10 годину 30 хвилин 24 вересня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду з позовною заявою в грудні 2017 року. Позивачка просить скасувати декларацію на початок будівництва торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С в Тернополі. Уже відбулося 6 підготовчих судових слухань і 2 слухання справи, повідомила Юлія Мамчак. Із першим протестом проти будівництва котельні громадські активісти вийшли в січні 2018 року. Сьогодні відбулася 6-та всеукраїнська акція «Let's Help Бабуся», під час якої волонтери в одному із супермаркетів Тернополя з 10 до 12 години пропонували пенсіонерам докомплектувати кошик, покласти ті продукти і товари, які вони бажають. Сьогодні зібрали 10 кошиків на суму 4,5 тисячі гривень, повідомила волонтерка акції Мар'яна Позунь. Волонтери оплачують покупку коштами Міжнародного благодійного фонду, каже Мар'яна Позунь, «Let's Help», або за власний рахунок. Подробиці знає Богдан Буденчук.
Це один із супермаркетів Тернополя. Проводити у ньому зйомку нашій знімальній групі заборонили. Зустрічаємо 69-річну пенсіонерку Ганну Булку на виході із супермаркету. Вона каже, що має пенсію 2 тисячі гривень. Сьогодні її волонтери придбали товарів на суму 216 гривень. Жінка показує, що обрала. Морку купили, фарш купили, майонезу купили, шоколадку купили, рис купили. Ну і все. Хороший настрій, я не сподівалася такого. Я такого не можу собі дозволити. Кожен тиждень. 71-річній пенсіонерці Софії Павлік волонтери закупили товарів на 257 гривень. Я нічого не знала. Ми йшли з сусідкою, сусідка мені говорила за морку. Вона зайшла, подивилася і каже, акція. Ну і я пішла і вибрала товар, який мені предложили. Я купила конфети, сіль, шампунь, сир і моркву. У мене 2000 пенсія. Ви знаєте, пенсіонер не може, тому що йому треба і заплатити комунальні послуги, треба якісь лікарства купити. Ну і треба ще щось з'їсти, ну, щоб щось купити дороге, то, звичайно, пенсіонер не може купити ні кожен тиждень риби, ні кожен тиждень м'яса не може купити. Волонтерка Мар'яна Позунь каже, закуповує товарів приблизно на 200-250 гривень. Показує чеки. Сьогодні у супермаркеті працює четверо волонтерів. Ми просто оцінюємо, бабуся старша, літня, ходить, приглядається. Видно, що вона просто шукає десь акції, скидки. Ми підходимо, представляємося, що ми є волонтерами благодійного фонду Let's Help Бабуся. І сьогодні ми пропонуємо оплатити її покупку і добрати щось, що вона бажає. Тобто масло, ковбаса, риба, будь-що. Звичайно, спочатку люди це не вірять, відмовляють нас. Всі ми колись будемо старшими літніми людьми, і невже ми впевнені, що в нас буде безпечна старість. Тому варто робити добрі справи, і колись в житті щось хороше в нас відбудеться. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року акцію підтримали волонтери з 33 міст України, в регіонах діє 53 локації, безпосередньо в Києві 43. Акцію проводить благодійний фонд Let's Help з 2018 року. За цей час до акції долучилося більше ніж 700 волонтерів з понад 30 міст і сіл України, каже Мар'яна Позунь. За її словами, загальна сума, що була витрачена на оплату чеків – 400 тисяч гривень. Фонд Let's Help, що з англійською означає «давайте допомагати», був створений для допомоги людям похилого віку у 2015 році, повідомила Мар'яна Позунь. І на завершення про спорт. Другий день чемпіонату України з вітрильного спорту в олімпійських номерах програми розпочався у Вишгороді на Київщині. Участь у змаганнях беруть понад 70 спортсменів з різних областей України. Тернопільщину на змаганнях представляють шестеро спортсменів, повідомив тренер тернополян Олексій Нижегородов. За його словами, наші серфінгісти виступають у програмі вітрильних дощок RSX. У цьому класі змагаються 14 серфінгістів. На базі цього чемпіонату буде формуватись збірна, в яку попадуть спортсмени найсильніші. Ну і відповідно всі міжнародні участі в змаганнях, це чемпіонати Європи, світу і так далі. Наразі Олександр Тугарєв, наш тернопільський спортсмен, після перемоги у 4 перегонах, які пройшли вчора, впевнено посідає першу позицію. І як повідомив Олексій Нижегородов, змагання триватимуть до 8 вересня. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.